Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. Далі коротко про головні події дня. У Тернопільському парку Тупільче відремонтували підвісний міст. Рятувальники та поліцейські розповіли підприємцям зимового містечка про пожежну безпеку та заборону торгівлі піротехнікою. Найбільшу в Україні різдвяну шопку складають у Тернополі. Її висота 30 метрів, а ширина – 50. Сьогодні в парку Тупільче Тернополя завершили капітальний ремонт підвісного моста через річку Серет. Його вперше капітально відремонтували за останні 40 років. Для цього з міського бюджету виділили майже 450 тисяч гривень. Це підвісний пішохідний міст через річку Серет у парку Тупільче. Четверо працівників фірми-підрядника готують до встановлення дерев'яні конструкції. За словами бригадира Ігоря Петришина, капітально ремонтувати міст почали наприкінці жовтня. Нам залишилося встановити ще три стояки і 6 метрів перил. Сьогодні плануємо закінчити свою роботу. А наскільки надійний цей міст і скільки років він може послужити без ремонту? Ну, років 10, певно, що буде стояти. Заступник директора об'єднання парків культури і відпочинку Василь Романюк розповідає, востаннє міст ремонтували на початку 2000-х. Тоді замінили пошкоджене дерев'яне перекриття. Цього року провели капітальний ремонт. Були виділені гроші. Скільки? 450 тисяч. Тут поміняли повністю все. Тобто металічні конструкції, швеллера, шпиль, натяжні, гвинти, повністю все. І дерев'яне перекриття. За словами Василя Романюка, виділених коштів вистачило і на благоустрій однієї з пішохідних алей. Приблизно 170 тисяч гривень вдалося зекономити. І зараз кошти продовжуємо алею до центральної алеї, яка йде до Галичини. На алеї зняли спочатку покриття, верхній шар, потім її замотили щебнем, закаткували. І виставили бордюри на бетонну основу. Зараз проводиться знову ж таки трамбування, підсипання. І, бачите, вже стоять готові бруківка. І буде встановлено від початку до пірс, що годні використати в цьому році. За словами Василя Романюка, роботи з благоустрою алеї планують завершити впродовж тижня. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні рятувальники розповідали підприємцям та продавцям зимового містечка у Тернополі про пожежну безпеку. А представники поліції про те, що не можна продавати піротехнічні засоби та алкоголь міцністю понад 30 градусів. Як це було, дивіться у сюжеті. Це зимове містечко в Тернополі. Інспектор рятувально-пожежної служби Максим Барановський спілкується з продавцем торгового будиночка номер 43 Олексієм Кривобедрим. Газового нічого не використовуєте, балонів, тобто все електричне. Так. Щойно провів огляд, в продавця запитав, чи є вогнегасник в нього. Вогнегасник є в наявності, технічне обслуговування його проведено, тобто він відповідає вимогам. Також були запитання щодо електропроводки. Ну, в даному випадку ми бачимо порушення того, що вона прокладена по горючих матеріалах. Тобто, і також було питання по використанню газового обладнання, чи воно використовується, чи не використовується. В цій споруді воно не використовується, що також порушення такого не виявлено. Люди, які тут працюють, повинні дані недоліки бажано усувати відразу. Продавець Олексій Кривобедрий, який уперше торгує в зимовому містечку, каже. Головне, щоб був вогнегасник і вважати за проводку. Але за проводку як проблема, тому ми думаємо, що власник обов'язково цю проблему сьогодні-завтра вирішить і зробить, щоб все було безпечно. У торговому будиночку номер 14 продавчиня Любов Гергель торгує іграшками. Представникові поліції Петру Довганю жінка каже, що забороненими піротехнічними виробами не торгує.
підколи ми торгуємо тут, іменно на цій точці, ніколи. Я противник цього. Того, що піротехнікою торгувати. Петро Довганя розповів, яка відповідальність передбачена за реалізацію забороненої піротехніки. За недотримання таких правил йде адміністративна відповідальність в розмірі від 10 неоподаткових мінімумів доходів громадян. Це на продавця, якщо ж буде підприємець, це можливо від 1000 неоподаткових мінімумів доходів громадян. На території зимового містечка 64 торгових будиночки. Організатор містечка Тарас Ковальчук розповів, для чого вони проводять такі заходи. Ми регулярно проводимо такі заходи щорічно. Вони покликані попередити можливі небезпечні ситуації і надзвичайні ситуації на території зимового містечка. Перед початком підписання угод ми зі всіма підприємцями узгоджуємо всі питання, пояснюємо їм правила торгівлі, безпеки, як вони себе мають вести, що вони мають робити. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Зимове містечко у Тернополі відкрили 6 грудня. Воно функціонуватиме до 26 січня на Театральному майдані, у сквері В'ячеслава Чорновола та на бульварі Тараса Шевченка. У містечку працюють резиденція Святого Миколая, новорічна ярмарка, атракціони, ковзанка під відкритим небом, гірка для сноутюбів та святкові фотозони. Уперше зимове містечко в обласному центрі відкрили 4 роки тому, повідомив його організатор Тарас Ковальчук. Екомарафон 2.0 сьогодні стартував у Тернополі. Сьогодні його учасники годують тварин на вулиці з залишками їжі з власного столу, розповіла ініціаторка акції Ольга Гордієнко. Екомарафон триватиме 7 днів. У програмі «Захист природи», «Вторинне використання ресурсів», «Турбота про безпритульних тварин», «Енергозбереження в побуті» і «Прогулянки на свіжому повітрі». Мета, перш за все, спробувати і показати людям, що життя в стилі еко можливе, що це досить цікаво, досить пізнавально. І, направду, економічно вигідно. Щодо, наприклад, сьогоднішнього дня, то мені на думку спадає те, що, можливо, варто задуматись над тим, скільки ми готуємо продуктів і скільки ми їх купуємо. Ми вже протягом більше ніж півтора року з учнями наших шкіл говоримо про те, щоб аналізувати чек за тиждень, чи варто все-таки закуповуватись на тиждень продуктами, чи варто все-таки кожного дня, наприклад, там і готувати їсти, і купляти продукти на сьогоднішній день. І оцей момент якраз дає практичні результати, що все-таки ми не все з'їдаємо. Шкода, що ми можемо викидати це просто в смітник, і це ніхто не може з'їсти. Ну, там, ні тваринки, ні, скажімо, безхатченки навіть, якщо ми можемо там розмістити десь так, щоб міг хтось ще цим скористатися. Завтра учасники акції купуватимуть ялинку в горщику. В четвер на ніч вимикатимуть електроприлади з розеток. У п'ятницю виготовлятимуть новорічні іграшки та прикраси власноруч з домашніх матеріалів. В суботу вечерятимуть при свічках, а в неділю відпочиватимуть від інтернету, телевізора, телефона. Натомість прогулянки, спілкування наживо, ігри на свіжому повітрі. У понеділок сортуватимуть одяг та віддаватимуть на благодійність в екопакетах, каже Ольга Гордієнко. Це другий екомарафон. Перший відбувся в травні цього року. Тоді учасники акції збирали сміття, користувалися екогорнятками та екопакетами і ходили пішки. Понад 100 кращих експонатів на різдвяну тематику з конкурсу «Замість ялинки зимовий букет» представили в Тернополі на виставці «Українське різдво». Відкрили її сьогодні в Українському домі «Перемога». Ці роботи виготовили учні шкіл та позашкільних закладів області. Про це розповів директор обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Іван Герц. Ця виставка складається з таких трьох частин. Перша частина – це замість ялинки зимовий букет або так звані новорічні композиції. Ми представили тут приблизно 50 таких виставочних робіт. Друга частина цієї виставки – це дідух різдвяний, 20-25 дідухів. Третя така частина нашої виставки – це українське село зустрічає Різдво. Там такі чобітки, це початок Миколая, який відкриває різдвяно-новорічні свята. Ми бачимо, що там у цьому чобітках є невеличкі подарунки, сувенірки, це і вертепи. Ми бачимо шопки, які показані тут. Тут приблизно 30 експонатів. І що цікаво, ви бачите, ми в центрі нашої цієї експозиції сувенір 20-го року. Це Миша. От вона запрошує до себе на кавування. Цю карту привезли учні Куликівської школи Кременецького району. Ця карта України виготовлена із моху. Кожна наша область вказана такими шариками. І в такому воно засніженому вигляді, тобто дійсно як українське різдво і взагалі зима в Україні десь подорожує нашою країною.
Обласний конкурс замість ялинки «Зимовий букет» відбувся в Тернополі 16 і 17 грудня. Виставка робіт у Перемозі триватиме до 23 січня, каже Іван Герц. У церкві святого апостола Петра в Тернополі розпочали складати найбільшу в Україні різдвяну шопку. Цього року її доповнять механічним повітряним млином. Близько тисячі біблійних персонажів складатимуть в майстерні монастиря. Про це повідомив духівник спільноти Марійської дружини отець Пантелеймон Заєць. За його словами, висота шопки буде 30 метрів, ширина – 50. Це церква святого апостола Петра. Тут, перед іконостасом, три майстри із золотників Теребовлянського району складають каркас шопки. Головний майстер Ярослав Верескля показує проєкт цьогорічної інсталяції. Корабель буде з цієї сторони і з-під тої нової курчах, то з-під нього буде річка звідси. Буде довжина десь приблизно, я так думаю, що зроблю десь коло 6 метрів з водопадами, з таким буде трошки цікаво, з підсвіткою. Духівник спільноти Марійської дружини отець Пантелеймон розповідає про шопку та як розставлять фігури. В центрі завжди є народження Ісуса Христа, також є пастухи, царі, які йдуть вітати. Потім є такий світ, який преклоняється перед народженням Ісуса Христа. Різні люди, різні інсталяції. Повітряний млин майстри виготовили в Золотниках на Теребовлянщині. Його висота – 3 метри, ширина – 1,5. У церкві його конструюють і доповнюють ляльковими персонажами. Зверху є кукурудзянка, а звідси буде жіночка, буде тримати паляницю, яка вже випечена, а з другої сторони буде чоловік тримати мішок з борошном. І ще там з комена буде виходити такий шучистий комен. Ярослав Пекельний монтує панораму над вертепом. Зараз ми скручуємо елемент основної панорами, під яким буде вертеп знаходитися, де буде Ісусик лежати, як кажуть, в яскині, там фігури будуть. А це майстерня монастиря. Тут 27 грудня одягатимуть біблійних героїв для різдвяної шопки. На вулиці біля монастиря є тварини. Їх теж перенесуть у шопку, розповів отець Пантелеймон. Монтаж планують завершити до 1 січня. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Відкриють різдвяну шопку опівночі 7 січня. Вона діятиме до 15 лютого. Вперше її встановили в церкві святого апостола Петра в 2005 році. Спроєктував і виготовив шопку отець Косма. Схожі шопки, але менші за розміром, встановлюють на Закарпатті, в Ужгороді та Хусті. І на Львівщині в Золочеві, розповів отець Пантелеймон Заєць. Це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Аби переглянути більше матеріалів, заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. На все добре!